154-й день війни – це марафон «Єдині новини». Для вас працюють команди «Фактів», «СІТІВІ» та «Віка на стебе». Мене звати Орос Дримоловський. Вітаю. 358 дітей загинуло під час повномасштабної війни в Україні. 690 внаслідок збройної агресії Росії мають поранення. Про це повідомили в Офісі Генпрокурора. Збір інформації триває, адже досі невідомо, яка ситуація на окупованих територіях та у місцях, де тривають бойові дії. Найбільше неповнолітніх постраждало у Донецькій області – понад 360, у Харківській – майже 200, на Київщині – 116. Росія завдала збитків і освітній інфраструктурі. Під час обстрілів та бомбардувань пошкоджено майже 2200 садків, шкіл та вишів. 223 будівлі зруйновано повністю. Напередодні росіяни знову обстріляли Бахмут на Донеччині. Один снаряд влучив у місцевий стадіон, а ще один прилетів на подвір'я 10-ї школи. На щастя, минулося без жертв. Від ворожого снаряду біля навчального закладу утворилася величезна вирва. Вибухова хвиля була настільки потужною, що у школі повилітало півсотні вікон. Також пошкоджено вхідні двері і понівечений фасад. Школу нещодавно капітально відремонтували. Загалом вже за останні 5 місяців росіяни пошкодили більше 500 навчальних закладів. Півсотні зруйновані повністю, заявили у Донецькій військовій адміністрації. Після удару місцеві одразу взялися допомагати працівникам школи ліквідовувати наслідки. Всім під'їздам, хто мог, ми прийшли сюди. Ну, ми вікна, допустимо, займалися. Ребята от чистили двор, мужики там, то з тої сторони, з цієї сторони. Ми вікна відновлювали, ну, хоча б там, як-то, ну, щоб закрити можна було, щоб можна було, ну, щоб сквозняка хоча б не було. У Харкові вночі неодноразово вила сирена. Пролунало кілька вибухів. О пів на п'яту російська армія обстріляла індустріальний район ракетами С-300, повідомив міський голова Ігор Терехов. Рятувальники вже розбирають завали. З останніми новинами Тетяна Доцяк. Таню, тобі слово. Вітаю вас, Оресте. Вночі у Харкові неодноразово лунала сирена. У пів на п'яту ранку пролунало кілька потужних вибухів. Російська армія обстріляла виробничі підприємства в індустріальному районі, де есенесівці розбирають завали, повідомляють про 8 згорілих автомобілів. А в Новобаварському районі в житловому будинку повилітали вікна. За інформацією, попередньою інформацією харківського міського голови, жертв та постраждалих немає. Ну, у мене стеклопакети тряслись. Я проснулся, да. Вот это был последний. Первые были со стороны... У меня балкон выходит в сторону Чугуева. Такое ощущение, что где-то до Кучаева вот так вот. А потом здесь. 3 штуки было. О 5-й ранку росіяни обстріляли Чугуєво-Бабчанський лісовий коледж, а в Чугуєві триває розбір завалів будинку культури, де есенесівці напередодні розшукали тіла 2 людей – волонтерку Вікторію та 36-річного Сардора Хакімова. Від початку повномасштабної війни чоловік за власні гроші готував їжу для жителів Чугуєва. Під час обстрілу був у підвалі, де робив заготівлю для плову. Вікторія йому допомагала. З ними був і брат Сардора Мансур. Він врятувався 25 липня, де есенесівці його майже неушкодженого визволили з-під завалів. Під час пошуків Мансур сподівався, що його брат подасть з-під завалів голос, але цього так і не сталося. Рятувальники шукають ще одну жінку, яка в момент обстрілу перебувала у будівлі. Загалом за час повномасштабного вторгнення російська армія поранила 1000 людей, повідомили в обласній військовій адміністрації. Щоб оперативно надавати допомогу постраждалим, в лікарнях збільшили кількість операційних столів медиків. Вони проходять спеціальні навчання для допомоги пораненим, повідомив голова обласної військової адміністрації Олег Синігубов. І досі в лікарнях перебувають важко поранені під час обстрілу Барабашова. Тоді російська армія влучила в зупинку транспорту. Чимало поранених з області, Слатина, Черкаських, Тишків. Жінка із Золочева тиждень тому втратила ногу. Думаю, піду на город цибулю вибрати. І, мабуть, почалася стрільба. Сусід рядом город сидів і кричить: «Лягай!» Я не встигла лягти, летить снаряд і перебиває мені ногу. А сусіда розірвало зовсім. Відрізали мені ногу, тепер я лежу мучуся. Будь вони Богом прокляті, ті рашисти. Цифри загиблих, на жаль, ще не точні і не остаточні навіть на сьогоднішній час. Тому що у нас навіть знаходяться ще житлові будинки, розбір яких ще відповідно триває. І що стосується тих людей, які отримали там поранення, то це тисячі просто людей. Це більше 200 дітей по області.
Російська армія продовжує обстрілювати села в області. Напередодні гатили по Черкаським Тишкам, Циркунам. В Золочеві горіло фермерське господарство. За попередньою інформацією Харківської обласної адміністрації, жертв та постраждалих немає. Оресте. Тетяно, дякую. Про обстріли Харкова та Харківщини розповіла наша кореспондентка Тетяна Доцяк. Міністерство фінансів України вдруге за тиждень підняло ставки за військовими облігаціями. Наприкінці минулого тижня вони становили 14% річних. Сьогодні зросли до 16%. Влада вдається до таких кроків, щоб збільшити інтерес до ринку цінних паперів. Завдяки військовим облігаціям Мінфін вже зміг отримати понад 3,5 мільярди гривень терміном на 12 місяців. Це потрібно, щоб держава могла покрити дефіцит бюджету, викликаний російською агресією. Під дощем ворожих градів, але ні на мить не зупиняє повноцінної роботи. Вже два тижні, як Нікополь, що на Дніпропетровщині, чи не щодня здригається від російських снарядів. Із тимчасово окупованих прикордонних сіл Запоріжжя та Енергодару ворог гатить по мирному населенню. Руйнує індустріальні і соціальні об'єкти, але не може залякати місцевих жителів. Люди та влада згуртувалися та разом долають наслідки влучань. Вся критична інфраструктура працює. А жителі Нікополя поступово повертаються до своїх домівок і навіть під звуки сирен працюють на благо свого міста. Докладніше Христина Венгаліускайте. Розбирають зруйновані обстрілами будинки та рятують з-під завалів людей. Саме так вже два тижні живе Нікополь. Місто щодоби здригається від російських градів. До найближчої позиції ворога всього 4 кілометри. Прилітає скільки, що ми не успіваємо зразу розібрати. Проходять ДСНСники, проходить поліція, проходить розмінування, а потім ми приступаємо до своєї роботи. Використовуємо спецтехніку, таку як екскаватори, погрузчики. Та попри це люди згуртувалися і працюють на перемогу. Зранку всі поспішають на роботу. Ось дорожники латають вирви та виконують ямковий ремонт. Місцевий ринок працює наповну, хоча деякі ядки закриті, люди виїхали. Беруть двійники на консервацію, укроп сухий, хрен спросять на консервацію, ну, огурці, помідори беруть. Перші масовані обстріли Нікополя люди пережили зі страхом. Щодня виїжджало до 500 жителів. Нині ситуація стабілізувалась. Місто ми не кинемо, воно наше. Ми тут будинок свій збудували, ну як, собака в нас, вівчарка, ну як, ми собаку не кинемо, ну як. Це все своє, все рідне. Хотілося б миру. Кожного ранку молимося за мир. Від початку повномасштабного вторгнення правоохоронці працюють цілодобово. Кажуть, місцеві жителі дуже згуртовані. Багато хто готовий стати на захист рідного міста. Початку введення комендантської години виявила така була кількість населення, велике населення, вони добровільно самоорганізувалися, прийшли в поліцію для допомоги поліцейським щодо комендантських патрулів. Тобто один поліцейський, з ним 3-4 цивільних, які патрулюють свій будинок, свої там об'єднання будинки, свої вулиці. 5 загиблих та 15 постраждалих, десятки зруйнованих та пошкоджених будинків, розбиті навчальні заклади та лікарні. Це все приніс руський мир, на який тут ніхто не чекав. У нас 23 об'єкта. Об'єкти інфраструктури, які постраждали. Там, де повилетали шибки, там, де дахи побиті силами міста, ми це закупаємо скло, закупаємо плівку. Ми максимально реагуємо на такі заявки і допомагаємо цим людям. Критична інфраструктура в місті працює поступово, відновлюють роботу обстріляні росіянами промислові підприємства. Лікарні приймають пацієнтів, бізнес знаходить можливості для наповнення міського бюджету. Додому повертаються люди і кажуть, російський терор не залякає. Христина Вагеляускайте, Денис Сінегін, Факти ICTV, єдині новини. Білий дім поки не бачить жодних ознак того, що Росія купила будь-які безпілотники в Ірану. Про це заявив координатор Ради з національної безпеки Сполучених Штатів Джон Кірбі. Він наголосив, сам факт того, що Путін намагався укласти подібну угоду з Тегераном, свідчить, що санкції мають ефект. Нагадаю, два тижні тому про звернення Кремля до Ірану стосовно дронів повідомив радник президента США з нацбезпеки Джейк Саліван. А два дні тому російські провладні телеграм-канали, а також деякі ЗМІ, повідомили, ніби іранці вже відправили Каспійським морем до Росії партію ударно-розвідувальних дронів «Шахід-129». Торгівля електрикою з Євросоюзом дасть змогу Україні компенсувати частину активів, які вона втратила через війну, заявила єврокомісарка з питань енергетики Кадрі Сімпсон. Вона запевнила, ЄС буде стояти поряд з Україною так довго, як це буде необхідно.
Також єврокомісарка пообіцяла, що європейська спільнота збільшить обсяги реверсного постачання газу в Україну. Сімсон зауважила, ЄС не обмежуватиме співпрацю з Україною лише природним газом та електрикою. Сторони готують меморандум про партнерство в галузі відновлюваних так званих зелених газів. Ця війна змінила енергетичне майбутнє і для ЄС, і для України. Ми, обидві сторони, хочемо позбутися залежності від російського газу так швидко, як це можливо, наголосила єврокомісарка. В «Укрзалізниці» анонсували сьогодні евакуаційний потяг з Донеччини. Із Покровська він вирушить о 16:30 і матиме дві зупинки у Дніпрі та Львові. Для тих, хто вирішить виїхати, поїздка буде безкоштовною. У пріоритеті – порятунок дітей, жінок та людей літнього віку. Майже 8 мільйонів людей через війну в Україні стали внутрішніми переселенцями. Від війни більшість тікала, не маючи нічого. Дехто не встиг зібрати навіть документи. Чимало нині проживає у західних та центральних регіонах України, проте через таку навалу людей в областях не вистачає роботи. Утім, людям є де жити і що їсти завдяки волонтерським організаціям та звичайним небайдужим українцям, які збирають кошти через інтернет. Тож, як живуть переселенці та чим саме їм допомагають волонтери? Далі у сюжеті Владислава Круглова. Доброго дня. Привезли вам тут так. Куди вам викладувати все? Можна на стіл. Давайте на стіл. Саме так волонтери розвозять їжу та речі першої необхідності людям, що лишилися без домівки через війну. У невеликому селі Кривошиїнці на Київщині мешкає більше 200 переселенців. Всі родом зі Сходу. Я думала, все-таки буде хуже, мабуть. Все одно, як було відчуття того, що там, ну... Там ви з Донбаса, там или как-то еще из 14-го года. Нет, абсолютно такого нет, ничего. Встретили нас. Ну все, все, от крышки до кастрюли, все. Посуда какая-то, все, волонтер. Все, хто-то так, ми, ну, два рюкзака, я не знаю, сумка у мене була. Це все, що ми з собою взяли. Людям доводиться починати життя з нуля на новому місці. Шукати будь-яку роботу, утім у селищі її мало. Тому поки допомога від волонтерів життєво необхідна. У нас 9 чоловік, ми дуже любимо. От якраз у нас є рис, у нас це є необхідне, яке для цього. От ми на вечерю приготуємо. Продукти, засоби гігієни та товари для дітей волонтери привозять раз на тиждень поадресно. Щоразу кількість допомоги різна, бо гроші на закупівлю волонтери збирають самі. Я займалася продажем і білизни, там шкарпеток в Києві. Я зрозуміла, що мої кошти, вони не вічні, вони закінчуються, і я сама не зможу їм допомагати. Я знаходила людей, звичайних людей, які присилали допомогу, і я під фотосвіт роздавала. Допомагає біженцям також і музикант Володимир Павловський. З першого дня Великої війни чоловік дає уроки гри на гітарі, а на зароблені гроші купує продукти для біженців. До всього місяць тому Володимир з колегами організував світовий збір коштів. Об'єднавшись з 16 гітаристами з 10 країн світу, запустив музичний проєкт. І ми знайшли дуже багатьох людей з Штатів, з Швейцарії, з Нідерландів, з Франції. Дуже багато людей допомогли. За допомогою ролика за пару тижнів музиканти назбирали 10 тисяч гривень. На ці гроші передали біженцям продуктів. Це ж добре, що ми опинилися в цьому селищі, що нам так допомагають. Але, розумієте, все одно хочеться додому. Поки українська армія туди не прийде і нас не визволять оттуда, ту територію, ми туди не повернемось. Владислав Круглов, Дмитро Кобзар, Факти ICTV, єдині новини. Марафон триває, далі продовжить Вадим Карп'як. Вадиме, вітаю.